Щороку 22 грудня, в день зимового сонцестояння, в Україні святкують День енергетика. Символічно, що свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніч у року, коли робота енергетиків найбільш помітна. З нагоди професійного свята актова зала Лубенської філії ПАТ «Полтава Обленерго» зібрала працівників цієї установи. Привітати колектив та відзначити грамотами окремих його співробітників завітали міський голова Олександр Грицаєнко, голова райдержадміністрації Тетяна Качененко зі своїм заступником. Розпочав урочисті збори начальник Лубенської філії ПАТ «Полтава Обленерго», заслужений енергетик СНД Іван Слинько. Він зазначив, що для них цей рік видався непростим, пов'язаним з нестачею матеріально-технічного забезпечення, паливно-мастильних матеріалів тощо. Саме найбільше потрясіння, яке відбулося в компанії протягом 2 місяців, стало скорочення працівників на 10%. Та попри всілякі труднощі, Лубенська філія за показниками у роботі вважає кращою в області та є авторитетом на Полтавщині. Доказом є численні відзнаки, якими заслужено нагороджені окремі працівники філії. Від імені колективу з вдячністю до начальника філії Івана Слинька звернувся керівник з виборчо-технічної групи Михайло Чебиряк, подякувавши за мудре керівництво та вручив грамоту Всеукраїнської ради ветеранів праці енергетики. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».